Майже все життя був енергетиком та обслуговував підстанції Запоріжжя. Спочатку повномасштабної війни пішов добровольцем на фронт. Військовослужбовець на позивний француз, зізнається, хотів захистити свою родину. Сам пішов у військкомат без всяких повісток і тому подібних. Жінка, як звісно, була ж проти трохи спочатку, ну потім зрозуміла. Нас комплектували, скажімо так, дуже швидко. Ми майже без нічого. Перші дні у нас нічого не було. Ніхто не розумів, що робиться. Люди не були до цього готові. Ні морально, ні фізично, ні фінансово. Ми цього не хотіли і ми до цього не готувалися. Нині чоловік воює на запорізькому напрямку. Перший бойовий досвід здобув торік у квітні. Їхній взвод атакували окупанти у вербну неділю. Нас атакували танками, БТРами, БМПхами. Дуже багато було їхнього особового складу. Можу сказати так, що дуже важкий момент був. Я один з тих людей, які виходили з оточення. Трошки розгрупувалися, тричі попадав на ближній бій. Француз розповідає, відходили втрьох з побратимами, але потрапили у засідку. Зізнається, в той момент прощався з життям. Квітень місяць, дуже багато дощів було, доїхати до нас не було ніякої можливості. Ми були майже відрізані від всіх, у нас навіть було проблеми зі зв'язком, тому що зв'язку не було. Ми приїхали, мінометники почали працювати, і кацапи злякались, побігли хто куди, а ми під своїми мінами ми виходили. Ми розуміли, що втрьох проти тієї орди ми просто не вийдемо. Міни біля нас зривались, все було. І контузія трохи було. Коли той же виходив ближній бій, я з одним з них зустрівся, так сказати, очима на відстані 3 метрів. Друг друга стріляли, ну, мене трошки зачепило, посікло обличчя, ну, зараз вже затягнулося. Під час одного виїзду на позиції привезли трофей. Француз каже, тепер ним будуть нищити ворога. Це в нас кулемет трофейний. Ми його зняли з підбитої бехи, це ПКТ, кулемет Калашнікова танковий. Він був з електроспуском, в нього не було цього всього. Тут багато чого було. Кришка розбита, цього не було під триноги. Ну, майже нічого не було, була тільки ствольна коробка розбита і ствол. Все ми зробили самі. Для збивання наразі шахідів, можливо, орланів. Ну, все, що літає, будемо пробувати з нього знищувати. Француз зізнається, на війні допомагає триматися віра в перемогу і родина. Цей оберег це зробила моя донька особисто своїми руками. Вона мені його подарувала і сказала: тату, хай він буде в тебе, він буде тебе охороняти. Він завжди ночує, спить біля мене. У мене старший син. Донька 16 років, наймолодший 7 років, самий такий кровопивець з батька. Наразі, звісно, йому не вистачає чоловіка. Ну, нічого страшного, ми наверстаємо, пущемо, коли повернемось. Я сподіваюся, це буде дуже скоро. Олена Лисенко, Владислав Каящук, Суспільне, новини Запоріжжя. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!